Уявіть, що ви отримуєте торт у красивому упакуванні. Розпаковуєте. Гарно. Ви в передчутті карамельно-горіхової нірвани. А що, якщо я скажу, що крем тут 10-річної давності? Під безе якогось чорта ковбаса, а замість, що у нас тут фундук? Замість фундука каштани. Верхній шар тільки справжній. Ну, саме тому він і верхній. Прикриває все це харчове розчарування. Апетит пропав, правда ж? Точнісінько такий післясмак викликає молода команда Київської міської військової адміністрації, яку зібрав новий, вже 5 місяців як очільник Тимур Ткаченко. Зі сторони гастрономічне свято. А якщо подивитися глибше, то всередині виявляється щось зіпсоване, причому дуже давно і, очевидно, гниле. Щось взагалі незрозуміло, як в торті опинилося. Щось просто давно у кухаря під рукою лежало, от і знадобилося. Питання не виникає лише до оцього верхнього шару, який так чи інакше свою основну задачу виконує. Його можна з'їсти, він не бутафорія, і заодно прикриває весь оцей харчовий розлад всередині. Причому, схоже, що прикриває несвідомо. Підбирав за принципом, в першу чергу, компетентності, тому що те, за що я сьогодні відповідаю, це дуже великий об'єм напрямків від військових, умовно кажучи, або тотожніх з тими, які є військовими, до господарських. Зізнаюся, на початку були сумніви, чи варто оцей от торт розбирати на інгредієнти. Бо воно ж начебто загалом їстівне, іначе навіть щось корисне робить. Наприклад, от Ткаченко відреагував на бійку біля меморіалу пам'яті на Майдані Незалежності та ініціював охорону на тому ж місці. От Ткаченко розпорядився евакуювати покинуті та згорілі після ударів росіян автівки, які ні запаркуватися іншим, ні проїхати швидкий не дають. А от Ткаченко звільнив неефективного першого заступника за пройоби. А от Ткаченко бере на себе обов'язки речника КМВА, бо з попереднім попрощався після скандалу через погрози журналісту. Ну ніби робить. Але мене переконало розповісти вам про все це саме оці гнилі і, здавалось би, зальотні інгредієнти. Серед них людина із орбіти ОПЗЖшного смотрящого за Києвом Вадима Столара, який тягне за собою шлейф багаторічних корупційних схемок. А хто краще розуміє систему, як не людина з системи? А ще фігурант гучного провадження щодо мільйонних розкрадань у Міноборони. То які пропозиції? Його треба звільнити із-за цього? А ще людина, яку ловили за п'яне водіння, мутні медійні зв'язки, які ведуть до наближених медведчуківських пропагандистів. Ну, по-перше, я в нього запитаю, чому він мені про це не сказав. Тому заварюйте чайок, беріть шматочок торту, якщо він у вас не такий, як у мене, і далі буде про усі складники цього гастрономічного розладу. І так, тут варто додати, що після легендарного фото Дениса з Кличком, яке не обговорював, мабуть, лише той, хто не знає, хто такий Кличко, у багатьох буде «Ага, так от про що вони тоді терли». Тож, щоб не розганяли конспірологію, в коментарях скажу. Ми почали збирати цей матеріал задовго до того фото. Тому краще я сама це і одразу озвучу, ніж потім ловити хвилю теорії змов. А тепер полетіли. Так, ладно, зібрались. Одна справа, коли ти їси солодкий, ти не можеш зібратися, ти максимально обезоружена. А інша справа, коли ти в руках тримаєш торт, і ти вже все. Ну, небезпеки від мене очікувати взагалі не варто, якби. Нікому про це не розказуй, Вань, ладно? Режмонти точно це вставлять. Отож, для початку варто дещо пояснити про політичну битву за Київ. Ситуація складається так, що у столиці є два учасники цього поєдинку. КМДА, читайте як команда Кличка, та КМВА, команду Офісу Президента. Банкова і мер Києва Кличко воювали майже одразу, відколи команда президента Зеленського прийшла до влади. Чому? Ну, бо Київ – це столиця, тут мільярдні бюджети і великий вплив. А ще Кличко – це великі політичні амбіції і тоді пристойні рейтинги, що зі старту не дуже сподобалося Зеленському. Тож ця війна почалася не дуже гучно натяками. Чому я його не звільнив?
просто ще не звільнив. Часом ситуація загострювалася і все переростало у відверту битву. КМДА кошмарили правоохоронці, причому завзято, майже 100 обшуків провели. Нерідко прямо дуже заслужено ціла низка наших матеріалів про Київ і його чортів тому свідки. Але не менш нерідко це були візити заради візитів. Чисто, щоб ще раз можна було в інтернеті покричати про корупцію Кличка. Кличко у всьому звинувачував Офіс. Масові обшуки, що паралізують роботу комунальних підприємств і структурних підрозділів міської влади, які тривають вже кілька місяців, є системним тиском. Часом знаходили компроміси, як от призначити на один із найбільш грошовитих департаментів КМДА «Київблагоустрій» людину, наближену до Єрмака – Олексія Кулебу. До слова, в масових набігах на КМДА правоохоронці тоді оминали департамент Кулеби. Роками усе це супроводжувалося взаємними гучними звинуваченнями в медіа. Кличко кричав про тиск з боку Офісу. В Офісі кричали про неефективність і корумпованість Кличка. Коротше, у цьому дні бабака Банкова і Кличко жили аж до початку Великої війни. Саме тоді у Банкової з'явилася законна можливість побудувати у столиці свою вертикаль влади під назвою КМВА. І під цією абревіатурою розпочалася нова серія великого будівництва, вже столичного. Практику призначати військові адміністрації в деяких містах і областях України Офіс президента започаткував ще на початку 22-го року. Зеленський пояснював, що спеціально призначає на керівні посади в столиці професійних військових, щоб гарантувати оборону міста. У столиці спершу так і було. У березні 22-го КМВА очолив генерал-майор Микола Жирнов. Згодом його на посаді замінив генерал-полковник Сергій Попко. Можу припустити, що вам ці прізвища нічого не говорять, бо вони на посаді, по суті, нічим не запам'яталися. Якщо вбити в Google «начальник КМВА такий-то», там ледь не єдині новини – це Зеленський призначив на посаду, Зеленський замінив на посаді. Чого не скажеш про Тимура Ткаченка? Я як керівник сьогодні, призначений президентом. Очільником КМВА Ткаченка призначили практично в ніч на 1 січня цього року. Він не військовий генерал, як його попередники. Цивільний чиновник, який частину кар'єри пропрацював у столичних комунальних підприємствах та департаментах. До слова, тривалий час під керівництвом вже згаданого Олексія Кулеби. Ткаченко був його підлеглим і у вже згаданому «Київблагоустрій», і працював у нього заступником, коли той був міністром розвитку громад та територій. Зрештою, ці двоє навіть мали спільний бізнес. І ще раніше, у 2012-му, Тимур Ткаченко був у команді Віталія Кличка. Мене звуть Тимур Ткаченко. Я державний службовець в команді Віталія Кличка. Я працюю в Київській міській державній адміністрації та відповідаю за контроль стану благоустрою столиці. Чим ще 5 років тому пишався і казав, як пощастило бути у команді фахових людей, для яких важлива в першу чергу робота, а не політика. Однак практично з перших днів роботи у нового керівника КМВА Тимура Ткаченка стосунки з командою Кличка не склалися. Оточення мера називало призначення Ткаченко політичним, а сам Кличко звинуватив Ткаченка у спробах узурпації влади. Сьогодні у Києві відбуваються спроби перебирання законних повноважень міської ради, виконавчого органу Київської міської ради КМДА, втручання в господарську діяльність та її блокування. Це несе загрозу життєзабезпечення столиці. Напружений поєдинок триває, і на початку квітня Київська міська рада ухвалила рішення, яким обрізала всю самостійність КМВА і фактично перепідпорядкувала її меру, що, звісно, не сподобалося військовій адміністрації. І Тимур Ткаченко у своєму телеграм написав, що забрати повноваження в начальника військової адміністрації під час воєнного стану може тільки той, хто його туди призначив, а не той, хто забув, що Київ – це не приватна компанія. Є оця трошки незрозуміла історія з повноваженнями. І коли ми говоримо, що нібито є якась окрема військова адміністрація, це неправда.
Тому що підлеглі Кличка – це є мої підлеглі. Практично місяць по тому, 9 травня, начальник КМВА Тимур Ткаченко затвердив нову структуру Київської міської військової адміністрації і додав, що відповідно до нової структури буде забезпечена сувора дисципліна виконання поставлених завдань і що невиконання доручень, виданих для забезпечення функціонування Києва, будуть оцінюватися як саботаж в умовах правового режиму воєнного стану, через що і для чого Ткаченко звертатиметься до СБУ. Бо хаос, допущений при ліквідації наслідків російських атак, відсутність на робочому місці та гуляння у час, коли люди залишилися без житла – це остання крапка. Гуляння, очевидно, маються на увазі ось ці. На цих кадрах бачимо, як заступник Кличка Микола Поворозник, його колеги із КМДА зібралися за одним столом на березі Київського водосховища. Це територія Вишгородського водоканалу. Імовірно, це було святкування дня народження Поворозника, і воно припало на 25 квітня. У той день у столиці був день жалоби після повномасштабного обстрілу РФ, внаслідок якого у столиці загинули 13 людей. Підлеглі мера Кличка, заступники, директори департаментів, керівники апаратів один за одним заїжджають на закриту локацію із дуже дивною вечерею, яка триває з 15:00, незважаючи на робочий час. Окей, це не зовсім стосується теми, але погодьтеся, неабияк цікаво спостерігати за оцим перетягуванням політичного канату. Коротше, боротися з подібними випадками, на думку Ткаченка, допоможе нова вертикаль підпорядкування і нова команда. Отож, команда заступників, патронатна служба, помічники та радники на громадських засадах – це, судячи з відповіді на наш запит, 14 людей. Серед них люди з міністерства, зокрема з Міністерства стратегічної промисловості, де Ткаченко був заступником міністра, Мінрегіону, звідки Ткаченко і перейшов в КМВА. Також людина, яка ледь не 10 років пропрацювала у ДСНС, що цілком відповідає потребам військової адміністрації і підважує прагнення Ткаченка напрацювати дієвий алгоритм ліквідації наслідків прильотів. Серед заступників Ткаченка є й військові з бойовим досвідом, як от Ігор Рева, колишній боєць 47-ї бригади Магура, брав участь у контрнаступі на Запоріжжі. Ткаченко з гордістю розповідає його досвід у своєму Фейсбук. Пишається, що така людина у нього в команді і відповідатиме за координацію всіх проєктів, спрямованих на підтримку військових, їхніх родин та підрозділів. Чим не гордість мати людей з реальним бойовим досвідом у себе в команді? Цим і правда можна пишатися. Але приводи для гордості на цьому закінчуються. І відкриваються двері шафи, з якої посипляться скелети. Тож, із кого почати? З найбільших антигероїв чи з каштанчиків, які фіг зрозумієш, як сюди закотилися? Нехай буде з антигероїв. Якщо ми вже заговорили за військових у команді Ткаченка, то давайте завершимо цей блок тією персоною, яка в ньому має найбільш значущу посаду – перший заступник. Полковник Збройних сил України Микола Швець, який з Ткаченком пліч-опліч ледь не на усіх робочих зустрічах з початку цього року. От Ткаченко разом із Швецем на зустрічі щодо гуманітарного розмінування. А тут Ткаченко на позиціях тероборони разом із Швецем. А тут Ткаченко у День добровольця на могилі Да Вінчі. І поряд знову Швець. Хочу сказати, що це людина максимально фахова в своїй діяльності. Людина настільки не пов'язана взагалі з жодними, навіть приблизно якимось діяльністю, яка б могла зашкодити сьогодні моїй роботі. Я це побачив на власні очі і готовий його відстоювати до останнього. Однак полковник Швець, нинішній перший заступник начальника військової адміністрації столиці, підозрюваний у розкраданні грошей для армії. Як так? А от дивіться. До КМВА Швець був начальником Центрального управління безпеки військової служби Збройних сил і став фігурантом провадження НАБУ про ймовірне розкрадання 300 мільйонів гривень на будівництві складів Міноборони. Мова про скандал з недобудованими арсеналами. Цю історію наша Леся розповідала незадовго до повномасштабного вторгнення. І раджу сходити за посиланням в описі під відео, подивитися повністю той випуск. Бо провадження живе. А суд триває. Якщо коротко, Міноборони уклало контракти на будівництво арсеналів ще у 2018-му. От Швець особисто представляв цей проєкт, бо саме його управління відповідало за будівництво.
Реконструкцію технічних територій згідно розроблених проєктних рішень передбачається провести у 3 черги. Але у 21-му замість арсеналів, на які витратили близько мільярда гривень, Міноборони отримало криві стіни та іржаву арматуру. Серед компаній, яким дістались кошти в рамках такого важливого проєкту, були і фірми оточення екснардепа, колишнього директора Укрбуду Максима Микитася, підозрюваного у махінаціях з квартирами для Нацгвардії. Ба більше, фірмам Микитася Міноборони дали аванс у розмірі 80% від суми. А Швець у цьому всьому – та людина, яка підготувала і подала на погодження рішення про безпрецедентний розмір авансу фірмам Микитася. Як результат, понад 307 мільйонів гривень розчинились у повітрі. Хто з вас з нами давно і пам'ятає цю історію, з вас вподобайка. А чим він у вашій команді конкретно займається? Ви кажете, що він добре виконує свою роботу. Яку саме роботу? Координація з ким? Дивіться, дуже багато питань пов'язаних з обороною Києва, Київської області. Це починаючи від питань фортифікації до взаємодії з усіма секторами оборони, які входять в 12-й армійський корпус. Це питання суто військові. І це і ті субвенції по захиснику Києва, які сьогодні Київська міська рада приймає. Це і ті питання, які пов'язані з точковим вирішенням. І якщо ґрунтовно пошукати в судовому реєстрі, то це не єдине кримінальне провадження щодо Швеця за роки його роботи в Мінобороні. Справа щодо закупівлі техніки для Міноборони за завищеними цінами заводом «Південмаш». В рамках цієї справи до Швеця приходили з обшуками. Вилучили телефон, про що також є ухвала суду. Але останні публічні згадки про цю справу були 2 роки тому. Проте факт залишається фактом. Перший заступник начальника Київської міської військової адміністрації підозрюваний у щонайменше одному, але масштабному корупційному злочині щодо війська. Людина, яка своїми діями імовірно принесла шкоду обороні усієї країни, нині серед тих, хто має відповідати за оборону столиці. Я про це дізнався вже в процесі роботи, але для мене це, звісно, є принциповим питанням. Якщо буде доведено когось вину чиюсь, або є, коли вийде цей сюжет, я побачу щось таке, що мене налаштує на те, щоб його звільнити або попросити, це, я думаю, буде моє рішення, і воно має бути аргументоване. Але це не єдиний приклад такого кадрового цинізму у команді Ткаченка. Тому переходимо до інших. Смотрите, я не хочу бути кнопкою. Це Андрій Андрєєв. Нині він радник на громадських засадах у Київській міській військовій адміністрації. Хто згадав цього персонажа, плюсаніть у коментарі. А якщо це прізвище не викликає у вас щось типу «Що ця кнопка там робить?», то не гугліть, я поясню. Давайте одразу скажу головне. Андрєєв – це людина із орбіти Вадима Столара, того самого нардепа від ОПЗЖ і екс-смотрящого за Києвом. Ви можете не дуже пам'ятати, але у далекому 2015-му, коли в Київраду заходив новий депутатський склад, Столар був неформальним куратором Київського міського штабу БПП, готував мажоритарників, а ще Віталія Кличка до виборів. До того ж, він тоді хотів злиття Удару та БПП напередодні місцевих виборів. Здорово, що друзі всі зібрались. Вадим Михайлович, спасибо тебе большое, що зібрав всіх друзів. Відтоді і наступні 5 років у Столара все взагалі було в шоколаді. Він став так званим смотрящим за Києвом. Ділив столичну земельку між забудовниками, підписував понятійки, літав на приватному чартері з Кличком зрештою. Андрєєв же тоді був у Київраді, у списках БПП, якими, нагадаю, займався Столар. І впродовж 2015-2019 років осів у Київблагоустрій. У тому самому комунальному підприємстві, яке офіційно наглядало за місцями торгівлі, боролося з мафами, контролювало законність їхнього встановлення по місту, а неофіційно віджимали кіоски у столичних підприємців або збирали побори за роботу без офіційних документів. Столар наглядав за містом, Андрєєв – за кіосками, Кличко просто періодично з ними обома попадав в кадр. Так і жили.
У цьому КП Андрієв був до 2019-го. Хоча, як то кажуть, можна забрати людину з благоустрою, але благоустрій з людини ніколи. Бо навіть після звільнення Андрієв особисто перевіряв ремонти сходових клітин ледь не в кожному під'їзді Солом'янського району. А ще встановлював іменні поштові скриньки від свого імені. А ще Лифт, крыша, двор, площадка, дорога. і як же не пройтися у піджаку по розкатаному напівготовому тротуару у сквері, щоб асфальт поклався рівніше? А хто відкриє новий зал дзюдо? Ні, не Тищенко. І ні, навіть не Насіров. Чорт забирай, чому він усюди? Це Андрій Андрієв. А поки Андрієв спортивними майданчиками та дворами ходив, зафрендився з іншим тодішнім депутатом Київради Михайлом Терентьєвим. Одним із фігурантів нашого розслідування про масштабні схеми розпилу столичної землі Комарницьким і Ко. До слова, Терентьєва після першого відео Дениса із цієї трилогії звільнили. Хто досі не бачив, сходіть подивіться, там понад 900 тисяч переглядів, а треба до 1 мільйона дотягнути. Я нагадаю, що шановна редакція отримала розсекречені прослуховування, на яких Комарницький з Терентьєвим та Володимиром Бондаренком, секретарем Київради, вирішували, які питання потрібно проголосувати на сесії відносно забудовників. Комарницький дає вказівку Терентьєву, за які питання проголосувати на сесії Київради. Комарницький: принимай это все, Миша. Терентьєв: ну да, сейчас я все приму. А роками раніше, у 2016-му, Терентьєв був керівником благодійного фонду Андрія Андрієва. А у 2019-му Терентьєв відкривав громадську пральню, піарився на соціальному проєкті, який потім Андрієв назвав своїм безкоштовним пунктом побуту. Працівники ходили у формі з прізвищем Андрієва. Тоді наближались місцеві вибори, до яких Андрієв активно готувався. Про це, крім громадської безкоштовної пральні, свідчили і ось такі плакати на футбольних майданчиках, ремонт яких проводили за бюджетні кошти, хоч і меценатом себе позиціонував сам Андрієв. Ну, якщо ми вже заговорили за вибори, то варто згадати, що у 20-му Андрій Андрієв буквально за місяць встиг змінити 3 партії. Будучи дійсним депутатом від «Солідарності», він у вересні заявив про новий похід на місцеві вибори від партії «Сила і честь» Ігоря Смишка. Це команда принципових та відкритих людей. Команда, яка націлена на створення столиці, головними постулатами якої буде в першу чергу порядок та безпека, а також справедливий розподіл бюджетних коштів. Добре, що тоді, у 2020-му, шановна редакція зберегла це щиросердне Андрієва. Адже буквально за кілька днів його політична вірність змінила вектор. Цей допис Андрієв видалив і згодом опинився у списку перемоги Пальчевського. І оця от зміна політичного вектору Андрієва тоді викликала дуже багато запитань. Чому ж так відбувається? Що ж стало причиною? Тоді мої колеги з'ясували, що кандидата у мери Києва Андрія Пальчевського супроводжував політтехнолог Вадима Столара. Сергій Влащенко регулярно приїжджав додому до Пальчевського. Сам Влащенко, звісно, відхрещувався, але... Яка ваша роль, ви ж не хочете сказати? Так у меня нет никакой роли. Ну просто... Вот мне маски Андрей Иванович дал. Ми б повірили, але Влащенко показав маски. Ще раз акцентував, що він тут не по роботі. Далі Тігуан, який привозив його сюди, поїхав. І приїхав на Виноградар. Ось сюди, на відкриття районної приймальні партії Пальчевського. Вже ввечері партія виклала фото відкриття. Бачите? Все правильно. Вся команда в масках. І ви знаєте, хто їх привіз. Повертаючись до того, з кого ми почали – Андрія Андрієва. Радника, хоч і на громадських засадах, але давайте ще раз. Радника начальника міської військової адміністрації з безкоштовної пральні і поштової скриньки разом зі шлейфом політичного чорт забирай з чого, БПП, Пальчевський, Столар можна потрапити до тих, хто нині впливає на рішення військової адміністрації столиці. Знаю його достатньо давно і що можу єдине сказати, що найбільш досвідченої фахової людини в міському
з міським бекграундом і міській екосистемі, я, напевно, не знаю. А мені зараз важливо, щоб люди, які зі мною працюють, радять мені, давали мені ті поради, які будуть корисні в моїй роботі. Тут хочеться поставити запитання. І не Андрієву, з ним давно все зрозуміло. Запитання начальнику КМВА. На чорта вам така людина у команді? Хіба людина з таким беком може бути частиною якісних змін у столиці, яких ви так прагнете? Чим його біографія відрізняється від тих людей із команди Кличка, яку ви так активно критикуєте? Навіть враховуючи те, що Андрієв зараз видає себе за волонтера, створивши нову сторінку в Інстаграм, це не перекреслює те, що він роками робив до цього. Що взагалі може порадити такий радник? А це вже запитання до всіх вас. Напишіть у коментарі. Більше того, він не є офіційним працівником адміністрації, або він радник на громадських засадах, і це просто статус, який дозволяє заходити до мене в кабінет. Ви його самі запросили? Так, я його сам запросив. А ми перейдемо до інших, менш відомих членів команди Ткаченка, але не менш цікавих. Та перед тим дуже хочу запросити вас долучитися до нашої спільноти друзів Бігус.Інфо. Ми там обговорюємо і Кличка, і Ткаченка, і рейтинги університетів, і факапи на інтерв'ю, і Бобрів, і ЄОСЕЛю. Словом, у нас там цікаво і долучитись може кожен від мінімального рівня підтримки у 10 гривень на Ютубі. Всі посилання традиційно під відео, а я вже чекаю вас у спільноті обговорити і цей ефір. Звісно, є питання до дій водія. Наразі відомо, що все сталося саме через його певні помилкові дії. Це людський фактор. Олег Грищак. Нині помічник начальника Київської міської військової адміністрації, а ще торік речник комунального «Київпастранс». Це він коментує ДТП на Глибочицькій, тоді трамвай без водія з'їхав з гори, розбивши декілька машин, через що постраждали 6 людей. Речник комунального підприємства списує усе на людський фактор. А от інше включення Грищака у ефір, де він коментує, як саме міська влада бореться з несанкціонованою парковкою на Подолі. Буде як таке певне тимчасове рішення встановлене, це демонтаж бетонних плит деяких, для того, щоб, якщо вже не унеможливити, то принаймні значною мірою ускладнити заїзд автомобілів саме на цю ділянку. Тут вже речник комунального підприємства, яке відповідає за транспорт у столиці, вмикається з машини. Але, очевидно, не з Подолу, бо там перепаркуватися тупо ніде. Хоча ні, стривайте, нині можна на тій самій Глибочицькій у заторі 40 хвилин простояти. Окей, відволіклася, то наболіле. Грищак коментує ДТП, пояснює, на яких маршрутах і куди можна доїхати без метро, яке пішло під воду. Все, як личить речнику. Пан Олег, прекрасний урбаніст, людина, яка за тією інформацією, яка в мене є, займалася інклюзивністю якраз в тому підприємстві. Інклюзивністю, безбар'єрністю, так. І та людина, яка добре знає, скажімо так, ті точки, які потрібно сьогодні виправити, там, де є суспільний запит. Проте іронія в тому, що сам Грищак неодноразово порушував правила дорожнього руху і попадався п'яним за кермом. Наприклад, взимку цього року, серед ночі, у самісіньку комендантську, драгер показав перевищену норму алкоголя в крові майже у 4 рази. На той час він ще не був у команді Ткаченка, але, можливо, дізнався про призначення і так сильно святкував. Проте, погодьтеся, готовність сісти за кермо на підпитку – це яскравий маркер. То це не є нормальним. За кермом не потрібно їздити в стані алкогольного сп'яніння, але в кожному випадку потрібно розбиратися окремо. І я не знаю за цю ситуацію, я не аналізував, тому що... Він вам не казав? Не казав, так. Да. А ви співбесіду особисто проводили? Так, да, я дивився на нього, мені його теж порадили знайомі, які... Коли приходиш на посаду, всі одразу намагаються щось, десь когось порадити, але, Боже, якщо пан Олег – це проблема, то в мене, вважайте, проблем немає. А хто там ще в обоймі військової адміністрації?
Як я казала вище, є кілька випадкових інгредієнтів, наявність яких взагалі не зрозуміло для чого. Треба бути самим собою. Кожен митець виділяється своєю індивідуальністю, своєю якоюсь іскрою, яка притаманна тільки йому. Владислав Кустовський. Він піаніст, лауреат міжнародних конкурсів і член журі міжнародного інструментального конкурсу. У цьому відео він якраз і розповідає про професійність учасників. А от він сам грає. Прекрасна композиція, чудове виконання, тут питань немає. Натомість з лютого цьогоріч Кустовський – помічник Тимура Ткаченка. Навіщо? В нього компетенції набагато більше, ніж в деяких працівників тут. За це я не переживаю. Крім того, що він керівник комунальної Київської театральної школи, зв'язків із владою столиці немає. Він відповідає за взаємодію з культурними суб'єктами, і великий перелік розпоряджень, які я підписую, він реально є класним фахівцем в державному управлінні. А досвід отакий державницький, звідки він працював десь? А він до цього працював, ви ж в тому числі називаєте... Київська театральна школа? Да, це теж досвід міського муніципального управління. Він сьогодні працює з критичними підприємствами, так само допомагає, коли я визначаю якесь підприємство критичним. Є ще один персонаж у цій команді. Я пишу громадянську лірику про боротьбу з ворогами, про подвиги наших предків. Юний поет Владислав Зейкан випустив власну збірку віршів, а згодом випустився із Мукачевської спеціалізованої школи. Інста-король випускного 2021. Ще 2 роки тому активно вів сторінку у Тіктоці з поезією. Але столиця міняє людей, тому попри творчість Зейкан – ріелтор. Ну, або намагається ним бути, бо 6 років досвіду, а жодного об'єкта на сайтах із продажу нерухомості досі немає. Як нам пояснили у самого Ткаченка, хлопець якось проходив практику, вразив амбіціями, от і залишили. Про інших членів команди, які прийшли до КМВА з Мінстратегпрому, де раніше Тимур Ткаченко був заступником міністра, чи з Мінрегіону, де ще раніше Ткаченко був заступником міністра, чи з ДСНС, там Ткаченко не був заступником, тут просто підходить. Я у цьому відео розповідати не буду. Ну, бо там люди начебто з реальним профільним досвідом, і чогось такого, про що ми б розповіли тут, у їхній діяльності, ми не побачили. Проте Тимур Ткаченко позиціонує себе як провідник нових облич, який робитиме ефективні зміни у столиці, який не такий, як Кличко. І команда у нього не така, а інша. Правильна, без корупційних скандалів та зашкварів. Хоча, повторюсь, сам Ткаченко майже 10 років, по суті, був у команді Кличка, якого тепер звинувачує в руйнуванні міста і неправильних призначеннях. Тобто, або Ткаченко 10 років сліпо вірив у Кличка, а очі раптово відкрились тільки зараз, або це тупо лицемірство. Намагання накинути біле пальто і небажання брати свою частку відповідальності за наслідки. Варто сказати, що перший скандал із членом нової команди КМВА вже був, і реакція на це була достойною. Не так давно Ткаченко звільнив з посади речника Євгена Івлєва. Це сталося після погроз Івлєва розбити їбало журналісту Вільного радіо через розслідування щодо декларації його батька, службовця Покровського районного ТЦК. Це приклад публічної відповідальності за ті чи інші дії членів своєї команди. Проштрафився – звільнено. Чи буде так само з іншими членами команди? Питання відкрите. На цьому у мене все. Побачимось. Все є, да, і торт є, а донатів достатньо нема. Ми були б дуже вдячні, якби їх було більше. Будь ласка, там усі посилання під відео.